Серпнева конференція – особлива традиція освітян – зігріта теплом останніх літніх днів і любов'ю до професії. Цього року у її роботі взяли участь представники влади, керівники, голови профспілкових комітетів, освітянський актив закладів дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти, представники ветеранської організації. Розпочали захід хвилиною мовчання в пам'ять тих захисників України, котрі віддали життя за суверенність нашої держави. Головну увагу учасники педагогічної конференції зосередили на результатах реалізації стратегічних напрямків розвитку системи освіти міста у 2020-2021 навчальному році та завданнях розвитку освіти Смілянської територіальної громади на наступний навчальний рік. Мені дуже приємно, що наша освіта не тільки в області, а в Україні займає перші місця. В області ми зайняли по результатам ЗНО, незважаючи на пандемію, незважаючи на ті складні обставини, в яких ви всі, ми всі разом знаходилися, бо у нас було дистанційне навчання, ми все ж таки зайняли четверте місце в області. Тому вам щира подяка. Щира дяка педагогічному персоналу, керівникам закладів за те, що все ж таки наші діти гідно, достойно здали зовнішнє незалежне оцінювання. Що побажати в наступному році? Терпіння, успіхів і всього саме найкращого. А головне – здоров'я. Щоб у вас їх було, щоб нас оминула ця пандемія, не було коронавірусної інфекції, ми все ж таки вступили в повноцінне навчання, наші заклади працювали повноцінно, достойно. Крім того, дякую всім педагогічним працівникам, дякую всім працівникам, які працюють взагалі в освіті. Хочеться подякувати батькам, які підтримують заклади. У свою чергу Сергій Ананко запевнив, що він, як найвища посадова особа в місті, та інші представники влади робитимуть все від них залежне задля розвитку освітянської галузі на теренах Сміли. Урочисто на початку конференції відзначили освітян, які присвятили своє життя дітям, а нині вже завершують свою педагогічну кар'єру і йдуть на заслужений відпочинок. Нагороджується Дзивульська Олена Олегівна, директор навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа першого ступеня, гімназія імені сенатора. Вона першою запалила зірку в впровадженні інновацій, проведенні експериментальної роботи, результативної участі у виставках обласного, всеукраїнського та міжнародного рівня. І багато років незмінний, талановитий директор, мудрий вчитель і наставник, новатор, заслужений працівник освіти. Дзивульська Олена Олегівна, Бондаренко Тетяна Володимирівна. Головним у роботі Тетяни Володимирівни було створення в освітньому процесі умов для формування особистості кожного вихованця. Вона завжди знаходила індивідуальний підхід до кожного. Все своє життя вона присвятила дітям і людям. Жила і працювала за ініціативою серця, сповна віддаючись улюбленій справі. Це Попришова Любов Володимирівна, директор школи номер 19. Нагороджується Коваленко Микола Миколайович, директор міжшкільного навчального виробничого комбінату міста Сміли Черкаської області. Ваше слово – мудрість України, ваша праця – доля трударя. Умілий керівник, підприємливий господарник, чудовий колега, душа освітянської кампанії і просто прекрасна, неординарна людина об'єднав навколо себе таких же помічників та однодумців. Шановний Микола Миколайовичу, дякуємо вам за працю і зичимо міцного здоров'я, реалізації всіх планів, щасливих сонячних років на блідній ниві життя. У колі дошкілля міста її ніжно називають найдорожчим словом – мама. Її люблять, її поважають, до неї прислухаються, з нею беруть приклад. Це Зуб Наталія Федорівна. Дякуємо Наталії Федорівні за роботу у садочку, який вона збудувала, яким керує сьогодні. Знаєте, якщо любиш свою професію, то непомітно пролетіли всі мої дні, роки в дошкіллі, всі 55 років. Дорогі мої, любі мої, школа – це моє життя. Все, чого я досягла по життю, це завдяки тому, що поруч були люди, які розуміли, які підтримували
була влада, яка також надавала підтримку, були вдячні батьки, діти і незамінні, прекрасні, творчі педагоги. Колеги мої. Наталія Сташенко зауважила, що педагоги навіть на заслуженому відпочинку завжди бажані гості в навчальному закладі, що за багато років роботи став для них рідним. Раді зустрічі з ними і в колективі, де для колег вони були не лише співробітниками, а й друзями та старшими наставниками. Цього дня відзначили й методистів методичного кабінету міського управління освіти, молоді та спорту. Традиційно підвели підсумки минулого навчального року, визначили пріоритетні напрямки діяльності та завдання на 2021-2022 навчальний рік. Конференція є незвичайною, адже цьогорічне зібрання, воно ознаменоване відзначенням 30-ї річниці незалежності України. За 30 років незалежності України педагоги України відчули величезні зміни, які були пов'язані з реформуванням освітньої галузі. Не винятком стали і освітяни сміли. Всі ці 30 років ми з вами росли, мужніли, набували певного досвіду та розвивалися. Разом з вами реалізували перший закон про освіту, який став основою для реформ наступних років. Навчалися за новими підручниками, впроваджували нову 12-бальну систему оцінювання. Стали першим експериментальним майданчиком щодо впровадження в області зовнішнього незалежного оцінювання. Набули певного досвіду щодо реалізації закону про інклюзивну освіту. А починаючи з 2016 року, розпочали перехід на новий державний стандарт та 12-річне навчання. На власному досвіді кожен із нас переконався, що нова українська школа передбачає створення школи, де діти будуть навчатися через діяльність. У школі, яка даватиме дітям не лише знання, але й вміння застосовувати їх на практиці у житті. Окрім змін, що ознаменували розвиток освітянської галузі міста в період перших 30 років незалежності України, згадали і яскраві миттєвості минулого навчального року. У житті закладів дошкільної освіти – це святкові, спортивні заходи, досліди та перше пізнання навколишнього світу вихованцями, провадження нових нетрадиційних форм роботи, тематичні програми, виставки, спільна висадка рослин, купання в басейні тощо. Заклади середньої освіти презентували результативну участь у різного рівня конкурсах, змаганнях, всеукраїнських проєктах, активну співпрацю з громадськими організаціями «Сміле». Не поступилися результатами і позашкільні заклади міста. У закладах дошкільної освіти у 120 групах виховувалося 2258 дітей. Інклюзивною формою навчання було охоплено 21 вихованця закладів дошкільної освіти. Функціонували 13 закладів загальної освіти. Для роботи з обдарованими дітьми діяли заклади нового типу – школа номер 3 «Колегіум», гімназія імені сенатора, ліцей «Лідер» та територіальне відділення «Мала академія наук». Проводилася робота з творчо обдарованими учнями, переможцями конкурсів міського, обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів стали 1251 учнів закладів загальної середньої освіти. Вихованці будинку дитячої та юнацької творчості за цей час здобули 340 перемог. Окремо зупинилися учасники педагогічної конференції на питанні підготовки навчальних закладів міста до зустрічі з учнями, вихованцями та їхніми батьками у вересні та тих завданнях, які ще необхідно вирішити у новому навчальному році. Тож серпнева конференція освітян «Сміле» стала часом відліку нової сторінки життя в освіті і ознаменувала початок шкільного марафону довжиною ще в один рік. Нехай цей навчальний рік відкриє перед дітьми та учнівською молоддю нові горизонти пізнання себе і світу. Педагогічних працівників надихне успіхами вихованців, батьків – гордістю за своїх дітей. Бажаємо всім нам зберегти дитячу спрагу знань, юнацьку допитливість розуму і зрілість міркувань.